У залі благодійного фонду «Карітас» зібрались волонтери та священники. Тут розповідають про пічки, які передадуть на схід. Вони є обладнані вже такий спосіб, що можна використовувати як і тверде паливо, газ і солярка. Після цього виходять на вулицю. Там священники благословили пересувні кухні. Волонтери кажуть, одна така піч коштує 30 тисяч євро, але Україні вони дісталися безкоштовно. Це гуманітарка з Німеччини. Три пічки передадуть у три відділення Карітасу – до Запоріжжя, Краматорська та Маріуполя. Але щоб було кому готувати їжу для населення, потрібна постійна допомога волонтерів. Мінімально це четверо чоловік, але оптимально це 6-8 чоловік, які вже мають уяву, як це працює. Така кухня за один день роботи може нагодувати 4 тисячі людей. Кухня працює як скороварка на гліцерині. Гліцерин розігрівається до 300 градусів і тоді ми можемо до години часу 100 літрів супу зварити. Окрім приготування їжі, пересувна польова кухня має крани. Звідти можна набрати води чи помити посуд. Підставляємо відро і легко воно. Також волонтери показали ось такі термоси. Вони виглядають як звичайна каністра, але помаранчевого кольору. Та всередині у них є набір посуду, з якого можна їсти та складати туди готову їжу. Такий термос, в якому може бути три секції, там по 3 літри, наприклад, так? Вже завтра такі польові кухні дістануться місця призначення. Мар'яна Серапій, Володимир Шот, телеканал «Зет».